Катерина Бабкіна мсьє жак та квітнева риба. Всі ми знаємо, що десь колись перед кимось точно завинили. Можливо, мимохідь чи випадково, і йдеться мені не про ті провини, за які сварить бабуся, чи з часом карає батько, розбиті шибки, подерті черевики, підбите око сусідського хлопчини, підстрижена лялька чи кепська оцінка з математики. Бо найгірша провина скривдити когось, образити чиїсь добрі почуття, або ще просто залишитися до когось байдужим, обійти своєю увагою. Коли я забуваю бути до людей уважною, чемною і доброю, мені щоразу пригадується, мсьє Жак. Мсьє Жак приїхав зі школи в паризькому передмісті. Впродовж цілого березня. Він замість нашого вчителя Мсьє Анатоля навчав нас французької мови. Він не був поганий чи прикрий, але сталося так, що цілий клас узяв собі за звичку постійно кепкувати з мсьє жака. Старий і вайлуватий учитель французької був дуже добрий і лагідний до дітей. Його домашнє завдання. Можна було відкладати тижнями. Він дозволяв під час відповіді заглядати до підручника чи в зошит. Він ніколи не сварив нас за спізнення і ніколи не починав уроку, допоки всі всі не зберуться. Тоді ми підводилися і мляво мимрили мсьє жак!» І хтось обов'язково додавав щось на кшталт старий їжак чи дірявий піджак. Мсьє Жак трішки недочував та й мало що розумів українському, тому, так кепкуючи з нього, ми нічим не ризикували. Він же замість диктантів і обридлих вправ охоче розповідав нам цікаві французькі казки та вірші, вчив пісеньок та ігор, що в них бавиться Паризька Малеча, і неодмінно на кожному уроці ставив комусь дванадцятку. Наприкінці березня мсьє Жак розповів нам про одну цікаву французьку традицію. Напередодні 1 квітня всі готують квітневих риб, вирізаних із паперу, розмальованих власноруч і описаних добрими жартами, щирими привітаннями. Рибу таку належить 1 квітня непомітно почепити на спину тому. До кого почуваєш симпатію, кого поважаєш і маєш за друга. Виходить одночасно і жарт, і вияв прихильності. Значно краще, ніж почепити комусь на спину табличку, штурхни мене або що». Ідея нам дуже сподобалася. Звісно, усі заздалегідь поприготували таких риб для однокласників, а 31 березня. Мирослав приніс до школи картон і фломастери, які були лише в одного нього, цілих 80 різних кольорів, бо ми вирішили приготувати квітневу рибу для кожного з учителів. Мсьє Жакові ми сказали, що не маємо охоти до французької мови. Він не заперечував, щоб цілий урок ми не малювали і вигадували привітання і всміхався, споглядаючи нашу веселу метушню. І тільки наприкінці уроку загадково попросив Мирослава залишити йому фломастери до завтра. А наступного дня було перше квітня, день дотепів і бешкетів – Усім учителям на двері ми почепили красиво розмальованих картонних риб зі щирими вітаннями від четвертого А класу. І вони, вчителі, були втішені й зворушені. Останнім уроком у нас була французька. Цілий урок мсьє Жак розповідав нам французькі дражнилки та різні смішні віршики, скоромовки і навіть не наполягав, щоб ми записали невідомі слова. А коли урок скінчився, повернув Мирославові фломастери і подякував нам за спільну працю. Наступного дня він відлітав до Парижа. Відтак поставив усім хороші оцінки, вислухав наше «О, Огевуар мсьє Жак, забрав свого родового портфельчика і вийшов із класу. Ми й собі заходилися збирати речі. Та в тебе риба на спині, крикнула Галка Ігорові. І в тебе відказав їй Мирослав, і в тебе поглянь, і в тебе! загомоніли всі. Мсьє Жак прилаштував крихітних паперових риб до спинок стільців, а до кожної причепив двосторонній скотч, зовсім крихітний шматочок, щоб не попсувати нашого одягу. Коли ми всідалися на початку уроку. Риби поприклеювалися нам до спин. Кожному він написав щось хороше, щось таке, що можна було сказати тільки про цю людину. Мабуть, він малював і вирізав їх до пізньої ночі. Ти дуже гарна й розумна, та головне уважна, чуйна і добра, Катрін, написав він на моїй рибі. Залишайся такою завжди. Мабуть, саме через ті. Заважені ним якості, я перша помітила, що ми не приготували квітневої риби лише для мсьєжака. Наступного дня всі принесли з дому гарно розмальованих картонних риб. Усі раптом пригадали, як цікаво було слухати оповіді мсьєжака, як багато він нас навчив. Про це й писали на рибах, а ще про те, що кепкували з нього і просимо за це вибачення. А ще що будемо сумувати за ним і дуже хочемо, щоб колись він прилетів ще. Але Мсьє Жак уже був у Парижі. А Мсьє Анатоля ми взяли адресу школи у Франції, де працював мсьє Жак. Моя мама купила великого конверта, і ми наліпили на нього всі-всі марки, необхідні для пересилання з України до Франції. Після уроків ми цілим класом пішли на пошту і вкинули цього Велетенського листа у скриньку, і нам зробилося легко, і ми перестали почуватися винними перед мсьєжаком за те, що не були такими ж добрими, як і він. І тільки коли я стала дорослою, то зрозуміла, що навіть у дуже великому конверті не можна переслати за кордон. 31 велетенську картонну рибу. Такий вантаж уже потрібно відправляти міні-бандеролями. Той наш лист просто затримали на пошті десь між Францією і Україною. Принаймні це пояснює, чому мсьєжак так і не відписав нам на листа з рибами. Бо я точно знаю, він відписував на усі листи, бо намагався нікого не кривдити. І бути до всіх уважним, і нехай оперос... опосередковано, але мсьє жак навчив цього і нас.